Вінницькі правоохоронці знову за кермом новеньких авто. Цього разу їхній автопарк поповнився 30 машинами. Ключі від них підлеглим вручав начальник ОМВС України у Вінницькій області Валерій Нонік. За словами генерала, оновлення міліцейського автопарку підвищить показники оперативності роботи його колег. Ця допомога від міністерства нам дасть можливість більш оперативніше виїжджати на ці злочини, на пригоди і реагувати на місцях події. Більшість автомобілів передали спецпідрозділам, працівникам карного розшуку та оперативним службам. Правоохоронці кажуть, довго чекали такого підкріплення. Ще десь півроку назад у нас були образці УАЗи старої моделі, ми їх здали. А зараз, згідно наказу начальника управління, в місті працюють, при кожному райвідділі працюють по 2 машини. Тому необхідність придбати новий автотранспорт була обов'язковою, так як зараз більше звертається уваги на мобільне несення служби. Плітницький район, його протяжність району велика і багато часу займало на те, щоб домагатися громадським транспортом. Громадський транспорт на села ходить зараз вкрай рідко, так що це прискорить роботу і співробітники зможуть скоріше добиратися до місця розташування своєї дільниці. Оновлювати автопарк правоохоронців міністерство почало 5 років тому. Вінниччина ж завжди була на гарному рахунку в відомстві. Тож сьогодні, каже Валерій Нонік, переважна більшість ввірених йому підрозділів забезпечена транспортом. У нас сотні автомобілів, але вони не всі, на жаль, вони не всі сьогодні можуть експлуатувати, тому що вже є великі терміни, але десь на сьогоднішній день відсотків на 75 від того положення, яке існує, у нас сьогодні є автомобілі і, в принципі, ми сьогодні здатні на швидке і швидке реагування на злочини і пригоди. Нові автівки, за словами генерала, міліціонери Вінниччини одержуватимуть впродовж року. На черзі – забезпечення транспортом оперативних служб та дільничих інспекторів.